Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події сьогодні. Нові випадки COVID-19. На Хмельницькій атомній станції вже троє хворих. Спеціалізовані школи для дітей із порушенням слуху виявились неготовими до дистанційної форми навчання. Як працюють в умовах карантину? На річках Хмельниччини фіксують падіння рівня води. Які міста можуть відчути нестачу водопостачання? У Нетішині COVID-19 лабораторно підтверджено ще у одного працівника Хмельницької атомної електростанції. Про це Суспільному розповідає нетішинський міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, це 54-річний чоловік, керівник одного із відділів служби відомчого нагляду та пожежної безпеки. У нього багато контактних осіб, оскільки він перевіряв майже всі підрозділи на атомній станції. Дружина та діти – теж працівники ХАЕС. Чоловіка госпіталізували у Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Якщо захворів з працівник атомний, то це є ЧП, і ясно, що там йде посилене розслідування, зараз відбір біоматеріалів, відсторонюються від роботи всі контактні особи, ті, що тісно контактують. Тобто це, скажімо, серйозний кусок роботи, і є певні проблеми, заміни, все інше. 28 контактних. Там ідуть і медсестри, ну, ті, що на пропускному, да, ці самі лікарі теж є, перевіряють, скинять там і так далі в цьому плані. Це в тому підрозділі, де він працює. У прес-службі ХАЕС телефоном кореспонденту Суспільного розповіли, що працівники, котрі задіяні в оперативному керуванні роботою реакторів, не входять до кола контактних осіб, хворих на COVID-19 працівників ХАЕС. Вони усі знаходяться на самоізоляції та не покидають територію ХАЕС. Нагадаю, наразі у Нетішині офіційно підтверджено коронавірусну інфекцію у 23 місцевих жителів, серед яких троє працівники ХАЕС. На Хмельниччині одужав 15-річний пацієнт із Городоцького району. Його одужання підтверджено двома негативними результатами ПЛР-досліджень. За останніми офіційними даними, на цю годину, 5 травня, в області 136 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 30 одужало, 7 летальні випадки. Вчора на цю годину на Хмельниччині фіксували 119 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. На Хмельниччині проводять тестування контактних осіб у двох районах області. Це Деражнянський та Старосинявський, де зафіксували спалах COVID-19. Про це розповів перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Роман Примуш. За його словами, саме у цих районах за минулу добу лабораторно підтвердили нові випадки коронавірусу. Це випадок спалаху по старій Синяві, який у нас виник. Тобто це 9 осіб, які контактні були з попереднім захворівшим по старій Синяві, яким підтвердилось також ковід. Усі ці хворі, вони зараз знаходяться на амбулаторному лікуванні і на самоізоляції. Тобто їх не госпіталізовували. Один випадок у нас також ще додатково підтвердився по Деражнянському районі. Там захворіла жінка, 72 роки, і вона в середньої тяжкості стані доставлена в Хмельницьку інфекційну лікарню, де вона зараз наразі лікується. Наразі закінчили тестування контактних осіб у Чемеровецькому районі та Нетішині, де спалах COVID-19 стався наприкінці минулого тижня, каже Роман Примуш. Перший Чемеровецький район, в принципі, ситуація вже є стабільною. Тобто ми завершили усі дослідження усіх контактних осіб, всі дослідження проведені. Тобто у нас по Чемеровецькому районі 28 осіб, це найбільший показник в області. Друге – по місту Нетішину. У нас 22 особи захворіли по місту Нетішину. Також завершили ми вже вчора останні дослідження по місту Нетішину. У нас на даний час хворих додатково вже не зафіксовано, тобто у нас було зафіксовано ті, що попередні контактні особи, а також працівник ХАЕС і один працівник охорони ХАЕС.
Завершили тестування контактних осіб у Красилівському районі. Тут лабораторно підтверджено 16 випадків захворювання. Ситуація у районі контрольована, додає Роман Примуш. Є кілька осіб, які відмовились від тестування. Поруч будинків, де вони проживають, патрулюють правоохоронні органи. Проводять тестування і контактним особам хворого із Кам'янець-Подільського району, а також працівникам лікарні, де перебував чоловік. Наразі всі тести показали негативний результат. На 513 планових операцій менше у порівнянні із минулим роком зробили у Хмельницькій міській лікарні за 4 останні місяці. Про це Суспільному розповів директор медичної установи Валерій Гарбузюк. Додає, серед планових операцій, які з початком карантину у лікарнях припинили, робити є ті, які відкладали надовго, також небезпечно для здоров'я пацієнтів. Нагадаю, вчора Кабінет міністрів дозволив проводити планові операції та госпіталізації. Про це розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Додав, що операції будуть здійснені виключно після тестування методом полімерної ланцюгової реакції, тобто ПЛР. Як це відбуватиметься на Хмельниччині і чи готові до цього у лікарнях, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Лідія Яковчук нині перебуває у травматологічному відділенні міської лікарні. Минулого четверга вона зламала руку і їй сказали, що потрібно оперувати. Без планових не можна. Дуже багато людей потерпає, хворіють, яким треба зробити операцію терміново. Планову відмінили. А може людина і не дочекатися. Я вважаю, що треба, щоб робити операції планові, тому що це неправильно, що відмінили. Медичний директор Михайло Соболь каже, від відсутності планових операцій страждає в першу чергу хворий. Пацієнти впливаються негативно. Чому негативно? Перше, людина знає, що її операцію все одно прийдеться виконувати, але вона її чекає. Це і нервове напруження. Планові хворі приходять до нас. Планову операцію, звичайно, можна там відтермінувати на тиждень, на два, на три. Ну, все одно хвору треба оперувати. Необхідність проведення планових оперативних втручань не відпала, каже директор закладу Валерій Гарбузюк. За 4 місяці цього року ми не прооперували чи прооперували на 513 людей менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто за 4 місяці мінус 513 людей. Додає, що під час епідемії коронавірусу оперувати будуть лише пацієнтів, які матимуть результат тесту на COVID-19. Мають прийти до нас ПЛР-тестом. Пацієнт Іванов пройшов ПЛР-тест, прийшов до нас з заключенням, і тоді ми його оперуємо. Поки що цей механізм не відпрацьований. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач каже, постанова Кабміну вносить певні зміни. Постанова Кабінету міністрів, яка вчора вийшла, яка вносить зміни до попередньої постанови, вона передбачає не просто тестування, а виконання полімеразно-ланцюгової реакції. І тут наразі є трохи дисонанс такий законотворчий. Він передбачає, що полімеразно-ланцюгова реакція, ПЛР, виконується тільки пацієнтам з підозрою на ковід. Говорив сьогодні з нашим головним санітарним лікарем області, наша вірусологічна лабораторія не готова прийняти таку кількість реакцій на свій апарат. Додає, що сьогодні від планових операцій залежить фінансування лікарень. Гроші йдуть за пацієнтом. Відповідно, під час карантину ми не могли обслуговувати пацієнтів, в той же час заклади втрачали свої кошти. Тобто зараз відновлення це потрібно обов'язково. У профільній установі Хмельницькому обласному протипухлинному центрі планові оперативні втручання не припинялись під час карантину, каже його директор В'ячеслав Мороз. У нас жодне оперативне втручання не було відкладено, просто пацієнтів, лікарів первинної вторинної ланки було проінформовано, що ми виконуємо певні лікування певних онкологічної патології, і у зв'язку з цим пацієнти зверталися до нас за скеруванням лікарів, наших колег з різних ланок, це раз, і по-друге, не всі пацієнти мали можливості доїжджати до лікувальної установи. Про обов'язкове тестування на COVID-19 каже. Нами була сформована потреба, яка скерована до Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації, в якій була теж позиція щодо експрес-тестів, до тестів ПЛР-системи. І ми надіємося на те, що ми маємо його отримати. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Неготовими до дистанційної форми навчання виявилися спеціалізовані школи, де навчаються діти із порушенням слуху. Про це Суспільному сказала директорка Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 33 Галина Воробель. Додає, у школі зараз навчається 65 дітей. Дистанційно тут викладають уроки майже 2 місяці. Як це відбувається, бачила Анастасія Збродова. Добрий день, діти! Продовжуємо вчитися і сьогодні ми будемо вчити рівняння. Ми будемо шукати х. Давайте подивимося ще на приклад. Дивимося. В нас є рівняння, в нас є будиночки. Х-и мають жити окремо, числа окремо. Ольга Придюс – вчителька математики Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 33, де навчаються діти з порушенням слуху. Розповідає, більше години часу необхідно, аби відзняти один відеоурок для дистанційного навчання. Таке вивчення предмету з її учнями має особливості. Важкість полягала в тому, що треба донести матеріал, і письмова мова, якщо там ми можемо знімати екран і голос за екраном може пояснювати якийсь матеріал, то з цими дітьми це має бути і жестовою мовою має бути пояснення, і зорове має бути сприймання. Тобто не можна показати їм тільки картинку одну і розказати. Треба весь час переключатися, тобто включатися в те, що жестами. Онлайн-урок триває не більше 30 хвилин, аби не було навантаження на очі дитини. Після заняття учні задають додаткові питання через соціальні мережі, розповідає вчителька. Якщо дитина щось не розуміє, вона особисто до мене звертається. І тоді ми з ним починаємо діалог, от, наприклад, з засобом Telegram. Він звертається до мене, я пояснюю, він каже, що я не розумію, то я починаю показувати. Займається спортом та любить українську мову десятикласниця спеціальної школи Марія Думанська. Дівчина каже, вдень на онлайн-навчання витрачає до 2 годин часу. Саме легше для мене – це українська мова і українська література, ну і геометрія. А алгебра я не дуже добре там розумію. Під час карантину мені не дуже подобається вчитися, мені більше подобається в школі. Там більше можу розуміти, ніж вдома. Українську мову там просто більше правил вчити, то я там розумію. А от геометрія… Там треба і думати, і рахувати. Директорка навчального закладу Галина Воробель розповідає, у школі навчаються 65 дітей з порушенням слуху. Додає, наразі усі вчителі розробили онлайн-уроки. Сьогодні я трішки розповім про весняний ліс. Міністерство освіти для нас нічого не приготовило, хоча для масових шкіл там йде програма онлайн, то там дітям розповідають, а нашим дітям потрібно все подавати в жестовому восприйнятті на жестовій мові. Директорка каже, у школі немає необхідних технічних засобів, вчителі працюють на телефонах. Дистанційне навчання – це непогано, але спеціальна освіта до чого не готова. Діти не можуть вдома перебувати в навчанні. Дуже важко, коли батьки чують, що не знають жестової мови. Вони практично не можуть спілкуватися з дітьми. І виходить, через вчитель не може пояснити батькам, а треба дитині. А якщо дитина доросла, це нічого, а маленьким дітям дуже важко. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо випуск новин. На річках Хмельниччини фіксують падіння рівня води на 1 метр у порівнянні із нормою, яку фіксують зазвичай у цей період у квітні-травні. Така ситуація склалась через безсніжну зиму та відсутність дощів, каже начальник регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Юрій Демінський. За його словами, є загроза, що окремі міста та господарства області можуть опинитися у ситуації дефіциту питної води. Подробиці далі у сюжеті. Річка Вовк у селі Ружичанка Хмельницького району колись була доволі широкою та глибокою. Пригадує місцевий житель, голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Різніков. Каже, в дитинстві тут водилося багато риби. Комусь захотілося вирівняти цю річку, зробити канал осушувальний, так теж осушувальний канал. Що це малося на увазі, я не знаю. Но пробили, земляні роботи провели. Зробили той канал. І так, ні річки нема, і той канал вже брудний. Там колись, ми ще навчалися в школі, танк, от полігон тут недалеко, був військовий полігон, танки їздили. То якийсь танкіст вирішив через річку проїхати, він в ній забуксував. Сьогодні там нема води.
Однією з причин обміління річок в Україні є меліорація, вважає Юрій Резніков. За його словами, ще у 70-х роках минулого століття піднімалося питання про шкідливий вплив меліоративних робіт на навколишнє середовище. Нам пояснювали, що ні, ну це обезвоження, бо потрібно виростити, дати врожай. От від врожаю там людей нагодувати потрібно. Зробили меліоративні роботи. Це частина тої проблеми, яку ми сьогодні бачимо з повноводністю наших річок. Ще однією з причин відсутності наповнення річок вчені називають глобальне потепління у світі, додає Юрій Резніков. Науковці виводили теореми, що це хвильова проблема, але ми сьогодні бачимо, що ті вже контрольні терміни пройшли. Вияснили, що крім природнього процесу, там процес впливу людини на цю ситуацію є і таки значний. Річки Хмельниччини можуть міліти ще більше, і це може викликати критичну ситуацію з питною водою, каже начальник регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області Юрій Демінський. Маємо наслідок того, що зимою не було зовсім снігу, сніговий покрів був відсутній, маємо дуже великі проблеми з кількістю опадів. Звичайно, це не може не відобразитися на наповненні наших водних об'єктів. Ми приходимо до критичних параметрів. І сьогодні водність настільки мала, що ми можемо отримати такий негативний результат, як на багатьох річках просто буде відсутні санітарні витрати. Тобто таке може бути, що після багатьох водних об'єктів, які є в нашій області, вода не буде вниз бігти взагалі. Найгірша ситуація з поверхневими водними ресурсами у Полонському районі, додає Юрій Демінський. Сьогодні всіма службами в області, які дотичні до вирішення цього питання, вживаються максимальні дії, які би забезпечували утримання водосховища біля Полонного в тих параметрах, які дозволяють забезпечувати людей питною водою. За рахунок тих водних об'єктів, які вищі по течії, ми щомісяця коригуємо, встановлюємо нові режими. Щоб вирішити проблему питної води для сільського населення, потрібно відновити старі свердловини та створювати нові, каже Юрій Демінський. Зокрема, у Полонному цим наразі займається, каже Полонський міський голова Франц Кримський. Йде Березанський каскад, Микулинський каскад і Грицівський. Там є запас води, ми його тримаємо для того, що якщо буде рівень тут падати, ми будемо спускати там по 10-15 сантиметрів, робити скид води. Ми до осені перейдемо повністю на свердловини. У Лондоному вже буде питна вода, нормальна, хороша, якісна. Зараз проводиться повністю заміна фільтрів. Привезли зараз 60 тонн цеоліту, чистимо повністю басейни, запускаємо туди воду, робимо чисту і даємо людям. Це буде на жовтень-листопад місяць. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!